Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами прадзед Дмітрий Гурневич, а сёння са мной на сувязі з Украіны былы дэпутат Верховнай Рады Украіны, герой Майдану, ветэран баявых дзеянняў і сёння чалавек, который змагаецца супраць расійскай агрэсіі, Владимир Парасюк. Вітаю вас, пане Владимир. Вітаю вас. Видите, вы вчора писали на своем фейсбуку про ситуацию небяспечную, якая ўжо некалькі фактычна тыдняў існуе, про тое, што магчыма армія Александра Лукашэнкі захоча таксама перакрочыць беларуска-украінскую мяжы і пачаць наступленне на Украіну, але вы назвалі гэта вартым жалю. Растлумачце, ласка, чаму вы лічыце гэта так, жалюгідным, так по-українську написали? Бо, по-перше, ми розуміємо всю трагедію війни, і як би це дивно не звучало, ми не хочемо, щоб білоруські солдати вмирали на українській землі. А так воно буде, тому що на це є декілька причин. По-перше, ми 8 років воюємо, у нас є бойовий досвід. Ми розуміємо, що ми захищаємо, і ми розуміємо, де наша перемога. Тому я перепрошую, я мушу від'їхати, бо машина мене піджала. Нема питання. І ми дуже добре розуміємо, за що ми стоїмо. Ви всі бачите, що робиться. Білоруської армії немає ні мотивації, ні розуміння, чому вони мають іти воювати в Україну. По-друге, вони не мають бойового досвіду. І тому я так і написав, що те, що Лукашенко надасть наказ іти білорусам воювати за Росію, це просто дорога в один кінець. Ви всі прекрасно бачите, як вмирає тут російська армія. Вони не здобули ні одної з перемог. Тобто на північному напрямку вони терплять тільки поразки. Ми вже їх повибивали з усіх навколишніх міст Києва. От сьогодні вже в Ірпінь війшла поліція. Тобто ми звільнили і це місто. Тобто, якщо в росіян там вони повністю деморалізовані, вони всі проникнуті цією російською пропагандою, і в них ще десь там знаходяться якісь моменти, через які вони стоять тут і воюють проти українців, то питання, чим будуть мотивуватися білоруси, які прийдуть на нашу землю. Я цього просто не розумію, не знаю, і мені дуже шкода тих солдат, які прийдуть на нашу землю, тому що ми будемо її захищати. І повірте, ми вміємо це робити, і прийдеться вбивати. І ми будемо це робити, якщо до нас прийде ворог. Єдине, що вони можуть робити, це просто не погоджуватись на те, щоб іти воювати в Україну, не погоджуватись на те, що говорить їм Лукашенко. Ну і взагалі запрошуємо до наших лав тих людей, які хочуть допомогти Україні звільнитися від російської окупації. Яка, на вашу думку, мотивація Путіна, який, магчыма, прапануе такую опцію Лукашенко, каб беларуская армія увайшла в Україну? Тому що всі ведаюць, це не секрет, що беларуская армія не мае мотивації, і там, прынамсі, ёсць апытанне, быццам бы праводзіліся зачыненыя беларускія салдаты не хочуць воевать супраць Украіны, в Беларусі толькі 3% людзей падтрымлівае гэту вайну. Навошта ім гэта з пункту гледжання мілітарнага? Він хоче просто розширити лінію зіткнення для того, щоб розтягнути фронт, для того, щоб ми розпорошили сили. Він думає, що ми частину угрупування Збройних сил України перекинемо на ті фланги, де буде заходити білоруська армія. Цього ми робити не будемо, тому що в нас у війні вся країна, в нас всі області мають свої збройні формування, і я переконаний, що Рівненська і Волинські області мають достатньо сил, щоб зупинити. Я переконаний в цьому. Тому перекидання сил, наприклад, з Київського напрямку, наприклад, на Волинщину, на Рівненщину точно не буде. У нас свої завдання на цих територіях, і люди, які виконують свої завдання. Тому, якщо говорити у військовому плані, то вони ні до чого просто не дійдуть в тому, що вони розширять лінію зіткнення. Ну,
Ну, будемо мати ще в інших областях, ну, бойові дії такі серйозні, але вони точно туди не пройдуть, бо угрупування Збройних сил України в тих областях дуже потужне. І люди там дуже мотивовані. Це основне. Скажите, ввогуле, зараз яка ситуація, ну, на фронті, так би мовити, тому що калі яны гавораць усё часцей пра тое, што магчыма прыйдзецца высылаць беларускую армію, гэта значыць, што расійская армія таксама не дае там рады. Быццам бы офіс прэзідэнта Зеленскага кажа пра тое, што не так інтэнсіўна зараз адбываюцца баі, як гэта было яшчэ там тыдзень ці два раней. Так і є. Зараз я можу говорити тільки про київський напрямок і там північну сторону. Ми повністю розбили всі найбільші групування російської армії. Ми їх просто знищили. Вони перегрупувались на маленькі підрозділи, які окупались в маленьких селах. І то ми вже сьогодні стратегічно здобули перемогу над деякими позиціями. Ми взагалі їх беремо зараз в кільце і будемо нейтралізовувати. Тобто тут армія російська потерпає повне фіаско. Вони нічого не можуть зробити. Єдиний мінус, який у нас є, ми не можемо до кінця контролювати наше небо. У нас не вистачає сили зупиняти їхні ракети. Але я думаю, що і це ми переживемо. Що стосується піхоти, моторизованих військ, повірте, ми так говоримо між собою, що ми створили для російської армії тут пекло. Так, ми створили для російської армії пекло. Тому що вони нічого не можуть зробити. Вони деморалізовані, вони голодні, в них почався алкоголізм, тобто вони почали вживати алкоголь, командири втікають, наш центральний штаб наносить точкові удари по їхніх командних пунктах, вони губляться в наших полях, в наших лісах. Це повністю розбита армія, і оце, що зараз є, це тільки залишки. Я думаю, що питання декількох днів, якщо не буде підсилення з Росії, ми зможемо їх відкинути ще на дальші відстані. На деяких напрямках ми від Києва їх відкинули взагалі на 70-80 кілометрів. Сьогодні, кажу, звільнено було Ірпінь. Я думаю, наступним кроком буде повністю звільнення Гостомеля і всіх навколишніх маленьких сіл. Тобто українська армія йде в контрнаступ, в нас втрат майже немає, але росіяни, повірте, тут під ними земля горить. Ну, адзінае, што яны робяць вельмі небяспечна для украінцаў, там бомбяць гарады, дзе жылыя раёны і дзе жывуць. Небо. Нам треба повітря закрити, і, повірте, ми тоді звільнимо всі наші території дуже швидко. Тому що ракетні удари, на жаль, ми не можемо до кінця стримати. У нас немає цих засобів стримування. Наше ПВО працює повірте, на грані можливостей. Ми і так зупиняємо більшу кількість ракет, але нам потрібна допомога. Я якраз глядзеў ваше інтэрв'ю на Ютубе, і вы казалі пра тое, што вы не верыце ў перамовы, таму што вайна зашла вельмі далёка ўжо. Але тым не менш перамовы адбываюцца. Няўжо вы не думаеце, што той сілай, якая показала украінская армія, можа прымусіць Расію пайсці на вялікія саступкі у сувязі з гэтай вайной? Ми нічим не домовимося з Росією ніколи і не при будь-яких обставинах. Про це можна забути. Якщо ми говоримо про мир, про звільнення на нашій території, цього не буде, тому що Путін – це імперіаліст, який точно не погодиться на звільнення Криму і Донбасу. Тому у нас один єдиний вихід – це військове звільнення цих територій, або другий варіант, коли він помре і, можливо, зміниться політичний клас в Росії. Тому що революційним методом вони теж в своїй країні нічого не можуть зробити. Ну і, в принципі, там немає тих людей, які би могли підняти народ на якісь масові протести. Тому ми чекаємо двох моментів. Це, перше, це нашого збройного звільнення цих територій, а друге, це смерті Путіна. Як би воно дивно не звучало, але думаю, що 99% населення України чекає цієї події. Я думаю, що більшість білорусів
цього чекає, тому що те, що робиться в вашій країні, повірте, це не через там до кінця, через вашого Лукашенка. Він це робить, тому що в нього є хороше прикриття Путін. І тому він займається таким безчинством, він тероризує ваше населення. І ви побачите, чим скорше впаде Путін, чим скорше він отримує поразку, тим швидше і впаде Лукашенко. Ну, калі вы згадали Беларусь, мне цікаво, ці говорять зараз в Україні, паколькі все-таки йде війна, і людям не до новин з Білорусі, але ці ведаеце ви пра выпадкі таксама сітуацыю на беларускай чыгунцы, калі людзі выводзяць са строю рэйкі, калі цягнікі запавольваюць ход у боку Украіны, ўжо шмат людзей арыштавана. Ну, напрыклад, мы пісалі пра гэта, это мой родны горад, дзе арыштавана ўжо 40 чалавек, таму што іх падазраюць тое, што яны псуюць аўтаматыку на залезніцы, так, на чыгунцы. Ці украінцы ведаюць пра такія сітуацыі, ну, это акты салідарнасці такія, апрача таго, што там больш за 1000 было арыштавана, калі былі мітинги супраць вайны. Друзі, ми не хочемо воювати з Білорусі. Ми не хочемо, щоб ваша армія тут вмирала. Ми цього не хочемо, адже ваші люди воюють на нашій стороні в добровольчих батальйонах. Ми знаємо про все, що ви робите. Ми читаємо новини. На відміну від Росії, у нас всі соціальні мережі, у нас відкрита країна, у нас майже по всіх містах і навіть на передовій є інтернет, і ми цікавимося тим, що робиться у наших сусідів. І знову ж повторюсь, ми не хочемо з вами воювати, ми вас підтримуємо. І ми знаємо, що простий народ в Білорусі теж не хоче воювати в Україні. Тому я звертаюся до тих солдат, які обдурені в Лукашенком. Не робіть цього, не робіть цього, тому що це дорога в один кінець. Ми не хочемо, щоб ви брали участь в цій війні. Ми не хочемо, щоб ви вмирали і ваші сім'ї втрачали людей. Ми не хочемо цього. Але якщо ви вже дійсно послухаєтесь наказу Лукашенка і прийдете на нашу землю, ми будемо давати відсіч. Хто би не прийшов на нашу землю, тому не слухайте Лукашенка, не потрібно вам сюди їхати. Не потрібно. А всім вашим землякам, всім білорусам хочу подякувати. Ті, які нам допомагають, ті, які допомагають у вас звернути режим Лукашенка, я хочу просто подякувати. Дякую вам за те, що ви боретесь. І повірте, ми дружні народи. У нас завжди були теплі стосунки. Я колись у Львові зустрів білорусів, які втекли від репресій Лукашенка. Ми годинами спілкувались, і ми про одне думаємо. Якщо у нас з росіянами ненависть, ми ненавидимо цей народ, і це є правда, тому що вони нас вбивають. Тому я попрошу і вимагаю в людей, які там думають іти воювати проти України, не робіть цього. Тому що, повірте, українська ненависть, вона не має меж. Зрозумійте, ми не воюємо за щось чуже, ми воюємо за своє рідне. Мені нема куди вивозити своїх рідних. Це моя земля. І мені нема куди дітися. Тому, повірте, я буду тут вмирати до останнього. Я буду вигризати кожен сантиметр нашої землі. Я звідси просто не піду. Тому, зрозумійте, у вас мотивації нема, а в нас мотивація максимальна. Тому не потрібно. Краще ставайте на нашу сторону і разом звільнимо, повірте, від режиму Лукашенка і Білорусь, і звільнимо всі окуповані території, які є зараз в Україні, і будемо жити далі так, як ми жили дружно. І апошняе пытанне да вас. Вайна ўжо працягваецца месяц, і незразумела, людзі думалі, што это все-таки расейцы спадзяваліся, Путін, што это будзе бліцкрыг, але гэта так не адбылося. І з іншага боку, яна зацягваецца. І калі будзе падмога расійская, магчыма, калі яны пачнуць больш актыўныя дзеянні, як вы думаеце, які выхад тут у Украіны? Я маю на увазі, украінські войскі таксама і стамляюцца, і людзі стамляюцца, шмат уцекачоў, і зброі не так лёгка. А нам нема коли часу замучуватись і виснажуватись, тому що в нас, ще раз кажу, у нас другої країни нема. І ми це розуміємо. В цій війні не можна шукати якихось, як кажуть в народі, відмазок і оправдань собі.
Ми всі за одне. Якщо в нас було там частина території окупована, і воно по-різному називалось АТО, потім по-інакшому його назвали, то зараз у нас загальнонаціональна війна. Розумієте? І ті люди, які у Львові, і ті люди, які у Києві, дуже добре розуміють, якщо не зупинити, то нам всім кінець. І тому ми стоїмо, скільки будемо мати сили. Повірте, а куди відступати? Нам ж нема куди відступати. Будемо область за областю там відступати, бо ми замучились. І куди ми дойдемо? Ми дойдемо до своїх кордонів з другої сторони, і ми будемо в куті. Тому, повірте, ми це прекрасно розуміємо, і чим більше ми захистимо і звільнимо наших земель, тим легше буде нам жити. І якщо ви перед тим говорили про переговори, то легше буде розмовляти на найвищому рівні. Ви зрозумієте, в нас ніхто не вірив. В нас навіть Сполучені Штати не вірили в те, що ми так зможемо втриматись. І тільки після того, коли ми протримались певний період часу, вони зрозуміли, що ми вміємо воювати. Не те, що просто захищатись, ми ще вміємо атакувати, і ми вміємо звільняти наші території. В нас хороше володіння зброєю, ми вміємо швидко навчатись. І коли американці це побачили, вони тоді почали максимально включатись, бо зрозуміли, що знаєте, це такий вислів є: ви почніть, а ми вам допоможемо. От ми почали, а вони нам вже допомагають. І так інші країни світу. Звичайно, що російський вплив дуже великий, і їх не треба недооцінювати. Російська армія – це одна з найпотужніших дійсно армій світу. Але тут питання, знову ж кажу, це війна мотивацій. Ви бачите, що маленька країна, Україна по відношенню до Росії, витримує такий удар і достойно. Нам вже не соромно, зрозумійте. Ми в історії, і нам вже не соромно. Про нас будуть говорити віками, як ми змогли втримати надпотужну російську армію, як ми могли їй дати достойний відсіч. Тому наші хлопці в окопах чи десь в підвалах, де сидять на позиціях, вони дивляться відео, які мотивують, вони слухають, як наші діти співають, вони дивляться на ті речі, які робить Росія в Маріуполі, в Чернігові, в Харкові, в Києві. Ми це все спостерігаємо, як зриваються наші цивільні будинки, і в нас всередині злість. Повірте, злість, і ми дуже хочемо справедливості. Я знаю, що вона настане, тому що інакше не буває. Дякую велике. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні моїм гостем був Владимир Парасюк, були депутат Верховної Ради України, герой Майдану і так само вояр за Україну під час гэтай війни і минулої так само. Дякую за те, що були разом з нами. Для вас працював праці Дмитрий Гурневич. Бувайте, заставайтесь свободою. Дякую.